танки та гаубиці окупантів. ОБСЄ фіксує ворожу техніку за межами спеціально виділених місць. Чи оголошувати надзвичайний стан через китайський вірус? ВООЗ збереться вже втретє. Із тилу на передову. Як запорізькі волонтери збирають автомобілі для армійців? Про ці та інші події розкажемо далі. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 9 обстрілів з боку російських найманців зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Неподалік Оріхового та поряд з Новотошківським бойовики атакували із заборонених Мінськом важких мінометів. А по захисниках Пісків та Мар'їнки били з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Втрат серед армійців немає. Танки та гаубиці окупантів виявили спостерігачі моніторингової місії ОБСЄ. Про це повідомляє українська сторона спільного центру з контролю та координації. За їхніми даними, безпілотник ОБСЄ помітив ворожу військову техніку за межами спеціально виділених місць для їхнього зберігання. Зокрема, неподалік селища Білого зафіксували 6 гаубиць. Біля селища Голубівки стоїть САУ, а поблизу Новоселівки – танк. Ще півсотні бойових машин побачили на полігонах біля Круглика та Мануїлівки. Сьогодні до Києва з офіційним візитом прибуде держсекретар США Майк Помпео. У програмі зустріч із президентом Володимиром Зеленським, міністрами оборони і закордонних справ. Як заявив Помпео, обговорюватимуть важливі питання європейської безпеки, а ще ситуацію на Донбасі і надання військової допомоги. Візит очільника американського закордонного відомства до України переносили двічі. Востаннє через загострення між Сполученими Штатами та Іраном на початку січня. У Києві Помпео пробуде до суботи, далі вирушить у турне Східною Європою. Епідемічний поріг захворюваності на грип та ГРВІ в Україні перевищено на майже 1,5%. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. За словами фахівців, така ситуація не є загрозливою, пік нездужання очікують в лютому. За даними МОЗу, від початку епідсезону зареєстровано 13 летальних випадків. Захворюваність досить типова для даної пори року. Відмічається ріст захворюваності серед дитячого населення. В цілому по Україні в нас є частина регіонів, які знаходяться ще на передепідемічних рівнях. Є регіони, які знаходяться на низькому епідемічному рівні. Та є 3 регіони, які знаходяться вже на середньому епідемічному рівні активності. Це є Тернопіль, Житомир та Хмельницька області. Число жертв нового коронавірусу зросло вже до 170. Лише в Китаї інфікованих майже 8 тисяч. Водночас тамтешні лікарі повідомляють про уповільнення темпу поширення недуги. Зокрема, у провінції Хубей нових випадків зараження майже на 500 менше, ніж у попередні дні. У зв'язку з епідемією на рік пізніше перенесли чемпіонат світу з легкої атлетики. Змагання мали відбутися у китайському місті Нанкін у березні. Точну дату поки що не призначили. Чи оголошувати надзвичайний стан через спалах коронавірусу вирішить сьогодні ВООЗ. Організація збереться на екстрене засідання уже втретє з цього приводу. Минулого тижня фахівці заявили, що про глобальну епідемію говорити зарано. У Європі випадки зараження підтвердили в Німеччині, Франції та Фінляндії. Світові авіакомпанії масово скасовують рейси до Піднебесної, а ЄС готується евакуювати з КНР 600 європейців. Кількість інфікованих неухильно зростає. Вірус передається від людини до людини, до того ж не лише в Китаї. Ми занепокоєні, хоча по всьому світу хворих порівняно небагато, але спалах може набрати значно більших масштабів. Тому ми скликаємо термінове засідання. Пар'є підтримала резолюцію, яка дозволяє делегації Росії залишитися в асамблеї. Україна домагалася оскарження повноважень росіян, але до аргументів не дослухалися. За перебігом дебатів стежила Ірина Іванова. Претензій до російської делегації було кілька. Насамперед, до її складу. Представляти Держдуму прибули депутати, обрані жителями окупованого Криму, а також фігуранти чорного списку ЄС. А ще до невиконання Росією резолюції ПАРЄ, зокрема щодо анексії Криму та бойових дій на Донбасі. Однак російське лобі в Раді Європи надто довго працювало над поверненням Росії до асамблеї, щоб цього тижня здати позиції.
Від червня досягнуто значного прогресу. Поновилися переговори в нормандському форматі. Відбувся обмін полоненими, українські моряки повернулися додому. Це краще, аніж звинувачувати один одного. Та для цього необхідно, щоб тут, у Пар'є, були присутні усі члени Ради Європи. З таким твердженням не погоджуються представники групи «Балтик Плюс», до якої входить і Україна. Це є мікронним шагом. Ну, це записати слово «прогрес». Прогрес по всім пунктам, навіть після Парижської зустрічі, ми не можемо. Попри роботу в комітетах та запеклі дебати в сесійній залі, більшістю голосів асамблея ухвалює резолюцію, що затверджує повноваження росіян у ПАРЄ. На жаль, дуже мало наших правок було схвалено. Що для нас важливо, це те, що правка по Криму була схвалена, де фіксується чітко, що Крим був незаконно анексований. Того ж дня ПАРЄ схвалила додатковий санкційний механізм, який застосовуватимуть проти країн-учасниць Ради Європи за серйозні порушення. На думку більшості української делегації, процедуру так ускладнили, що її практично неможливо буде застосувати. Адже тепер для покарання порушників буде необхідне рішення не лише самої асамблеї, а ще й Комітету міністрів Ради Європи та Генерального секретаря. При цьому істотно розтягуються терміни запровадження санкцій. Та хай якими будуть санкційні механізми, у Раді Європи погоджується. Їх неможливо буде застосувати без політичної волі депутатів. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Новини телеканал Інтер. Додаткові санкції через анексію Криму запровадили Сполучені Штати. До чорного списку Мінфіну США потрапили ще 7 посадовців та компанія, що забезпечує залізничне сполучення між Росією та окупованим півостровом. Серед фігурантів переліку і так званий прем'єр Криму Юрій Гуценюк та очільник Севастополя Михайло Розважаєв. Схожі обмеження запровадила й Канада. В Отаві наголосили, додаткові санкції свідчать про незмінну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України та засудження незаконної анексії Криму Росією. На Тернопільщині шахраї викрали гроші, зібрані на лікування дітей, які постраждали від вибуху газу в сільському клубі. Майже 400 тисяч гривень пройдисвіти виманили в мами одного із потерпілих. Жінці зателефонував невідомий, назвався працівником банку і переконав її переказати гроші на іншу фінустанову. Мовляв, сума електронного гаманця там завелика. Ошукана звернулася до поліції, і правоохоронці вже вийшли на слід аферистів. Нагадаю, на початку січня у селі Угринів через детонацію газу загорівся сільський клуб. 8 підлітків зазнало опіків, 4 з них досі в лікарні. Він ще в мене інформацію витягнув, точне моє ім'я, прізвище, дату народження, адрес. І так як в банку деколи питають кодове слово. За первинною інформацією встановлено, що шахраї дзвонили з Дніпропетровської області. На даний час наші колеги допомагають там проводити слідчі дії. Є одна з версій про те, що дзвінок відбувався з місць позбавлення волі. В Одесі затримали грабіжників, які напередодні вранці викрали інкасаторський автомобіль із 700 тисячами гривень. Автівку, що обслуговує вуличні термінали, обстріляли з рушниці, забрали гроші і втекли цією ж машиною. За кілька кварталів правоохоронці знайшли покинуте авто, а згодом за місцем проживання схопили і 3 нападників – одеситів. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Відповідно до санкцій частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У містечку Василівка на Запоріжжі 2 ентузіастів збирають для армійців автомобілі. Кілька з них уже передали на передову. Над чим працюють зараз, знає Сергій Бордюжа. Ну, вот так люди допомагають. Хто дасть сідушку, хто дасть радіатор. Автомобілі для армії васильівські волонтери збирають від початку війни. Ось так по гвинтиках реставрують давно списану та іржаву техніку. Наразі черга ось цього ЛУАЗу. В течение 2 лет я собирал запчасти по всей Украине. Процесс сборки сам, когда при наличии запчастей, идет быстро. Но когда этого нету... Доки Олег відшукує запчастини, його 70-річний напарник за автослюсаря. Это я уже сделал, я уже знаю, что ракез не подведет людей. Я его называю ракезом. Это такой ни горы, ни низу. Он будет лезть кругом. Но не подведет.
За підмайстра – Шипун Гоша. Лебідь, що мешкає в чоловіка, від нього ні на крок не відходить. Він від мене нікуди не відходить. Я ось там ковиряюся, він прийде, встане і стоїть. Оце йде, що мілко, він все у мене заварить, забирає. Да, це я тебе. Це я тебе. Да, умніше. Якщо над ірокезом роботи ще на кілька місяців, то над цим бобіком майже завершені. Волонтери кажуть, машину обкатають і на фронт. І нормальна машина з малим клієнтом не пройде, то у вас, звісно, проїде, включає два моста, понижену передачу. На черзі волонтерського капремонту ще дві машини. Списані в районній лікарні карети швидкої допомоги. Вона відпрацювала вже не 1 мільйон, пройшла, мабуть. Ну, як ви самі бачите, в общем, технічне состояние печальне. Ну, я думаю, за счет наших волонтерів машина получить нову життя. За наявності запчастин волонтери планують поставити машини на колеса за півроку. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Європейський парламент схвалив угоду про Брекзит. Таке рішення було очікуваним. Раніше документ погодив Комітет Європарламенту з конституційних справ. Завтра угоду має ратифікувати Рада ЄС. 31 січня Британія припинить членство в Європейському Союзі. Відтоді розпочнеться так званий перехідний період. Він триватиме рік. Ізраїль знову ударив по сектору Гази. За даними Цахалу, знищено кілька військових об'єктів Хамасу. Це відповідь на вогонь з боку Гази. За останні кілька днів палестинці вже вдруге запускають по території Ізраїлю ракети та повітряні кулі з вибухівкою. Інформації про постраждалих немає. Як замирити ізраїльтян і палестинців, придумали у Вашингтоні. Президент Трамп напередодні опублікував американський план близькосхідного врегулювання. Ось тільки чи спрацює він? Дмитро Онопченко прочитав усі 180 сторінок документа. Якщо подивитися на сам документ, то головне завдання – взаємне визнання і співіснування двох держав – Ізраїлю і Палестини. Умови теж перераховані. Визнання суверенітету Ізраїлю над єврейськими поселеннями на палестинській території, які існують на зараз, неподільний Єрусалим. У Вашингтоні пропонують робити столицею Ізраїлю, а Східний Єрусалим – столицею Палестини. Угода століття також передбачає повну демілітаризацію сектора Газа. Хамас, Ісламський джихад та інші військові організації на цій території повинні бути роззброєні і повну відмову Палестини від збройної боротьби. І все це в обмін на американські інвестиції, як мінімум 50 мільярдів доларів. Презентацію свого плану Дональд Трамп організував в Білому домі в присутності ізраїльського прем'єра Нетаньяху. Довга промова в прямому ефірі, яку постійно переривали оплесками, і обіцянки, що після всіх неефективних спроб домовитися, саме угода століття дасть результат. У рамках цього плану Єрусалим залишиться неподільною і це важливо, неподільною столицею Ізраїлю. Я повинен багато зробити для палестинців. Можете мені не аплодувати, але це правда. Це було б нечесно. Я хочу, щоб угода була вигідною і для Палестини, і це буде так. Ізраїль цей план цілком влаштовує. Нетаньяху відразу ж назвав його реалістичним шляхом до миру і пообіцяв почати переговори з палестинцями. А ось їх самих, схоже, взагалі ніхто не питав. Звістку про оголошення угоди століття в Палестині зустріли масовими протестами. А керівник автономії Махмуд Аббас дав зрозуміти, він не погодиться ні на який інший варіант, крім як визнання Палестини в кордонах 76-го року. Якщо Єрусалим не буде частиною палестинської держави, ми що, приймемо це? І з цим неможливо погодитися. Ми від самого початку говорили «ні». Угоду століття відразу ж жорстко розкритикували в Конгресі. Мовляв, Палестині і Ізраїлю дають взаємовиключні обіцянки. Експерти також кажуть, сторони навряд чи вдасться посадити за стіл переговорів. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». А в Євросоюзі на мирний ізраїльсько-палестинський план від Дональда Трампа відреагували доволі стримано. Наполягають, мир необхідний, але тільки за умови згоди обох сторін. Докладніше Олена Абрамович. Євросоюзу потрібен час, аби вивчити документи і зрозуміти, що саме пропонується. Так відреагували на мирний план Дональда Трампа у Брюсселі. Коротку офіційну заяву з цього питання опублікував відповідальний за міжнародні відносини та безпеку Жозеп Борель. Наголосив, мир важливий і Євросоюз готовий допомогти.
ЄС підтверджує готовність працювати над відновленням змістовних переговорів для вирішення всіх постійних питань статусу та досягнення справедливого і довготривалого миру. Закликаємо обидві сторони продемонструвати за допомогою політики та дій справжню прихильність дводержавному рішенню як єдиному реалістичному способу подолати конфлікт. Ще більше підтримки висловила Велика Британія. Прем'єр Борис Джонсон мав телефонну розмову з Дональдом Трампом після оприлюднення плану і назвав його хорошим рішенням для обох держав. Попри критику лейбористів, які запевняють, Трамп запропонував Ізраїлю список виконання давніх вимог, натомість палестинцям пообіцяв потенційну державу з суворими обмеженнями. Останній так званий мирний план президента Трампа на Близькому Сході геть не мирний. Він анексує територію Палестини, зафіксує незаконну ізраїльську колонізацію, перемістить палестинських жителів Ізраїлю та позбавить палестинських людей їхніх основних прав. Не буває ідеальних мирних планів, але в цьому і полягає перевага рішення для двох держав. Цей гарантуватиме, що Єрусалим залишиться столицею як ізраїльтян, так і палестинців. І я прошу вас, замість критикувати, зв'язатися з палестинською владою та закликати їх зайнятися цією ініціативою. Не відкидати американську пропозицію, а розпочати роботу над нею. Ізраїльтяни і палестинців закликають і в британському міністерстві закордонних справ. Відгукнулись і у французькому МЗС. Привітали зусилля Дональда Трампа та пообіцяли уважно проаналізувати документ. Франція переконана, що необхідне рішення двох держав відповідно до міжнародного права та міжнародно узгоджених параметрів для встановлення справедливого та стійкого миру на Близькому Сході. Франція продовжуватиме працювати у цьому напрямку разом зі Сполученими Штатами, європейськими партнерами та усіма, хто може зробити свій внесок у досягнення цієї мети. І з надією на довгоочікуваний мир опублікував вітання через соцмережі й австрійський канцлер Себастьян Курц. Скептичніше відреагував міністр закордонних справ Німеччини, заявивши, що спрацює лише рішення прийнятне для обох народів. Тим часом країни Близького Сходу розділилися на кілька таборів. Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар привітали угоду і закликали сторони до співпраці. У той же час Іран, Туреччина категорично проти. Прохолодно відреагували Йордан і Єгипет, закликавши всіх спершу добре вивчити угоду. Олена Абрамович, Олексій Шматов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Загострення відносин між Британією та Сполученими Штатами. Лондон вирішив допустити китайську компанію Huawei до розробки технології 5G в країні. У Вашингтоні – проти. Чому це так занепокоїло Штати, знає Світлана Чернецька. Мобільний зв'язок п'ятого покоління створюють у Великій Британії. Обсяги роботи чималі. Потрібно побудувати нову телекомунікаційну інфраструктуру. І Лондон вирішив залучити до цього провідну китайську компанію Huawei. Попри рекомендації та застереження Сполучених Штатів. Там наголошують, Huawei використовує доступ до комунікацій для шпіонажу та кібератак. Ми не можемо довіряти мережам, над якими працювала Huawei. А оскільки ми ділимося даними зі своїми партнерами, нам доведеться змінити поведінку. Ми не можемо надавати дані щодо безпеки чи розвідки компаніям, які ми не вважаємо надійними. Майк Помпео терміново прилетів до Лондона ще раз висловити своє занепокоєння. Втім, тут непохитні, мовляв, рішення ухвалене, тому не бачать причин його переглядати. Цілком необхідно, щоб люди в цій країні мали доступ до найкращих технологій, але водночас ми не робимо нічого, що могло б нашкодити нашим відносинам із США чи скомпрометувати нас у сфері національної безпеки. Лондон пояснює, Huawei допускають лише частково. Компанія не зможе працювати над ключовою структурою 5G, лише постачатиме антени та інші компоненти для периферії. А до військових об'єктів та атомних станцій Huawei навіть і не наближатиметься. Її вклад у побудову мережі не перевищуватиме 35%. Наша служба телекомунікаційної розвідки мене запевнила, що побудова мережі 5G не має нічого спільного з тим, як ми ділимося секретними даними. Британські експерти з безпеки теж підтвердили, що в нас цілком відповідний контроль над компаніями з підвищеним ризиком для нацбезпеки. У самій Huawei теж вважають усі звинувачення необґрунтованими. Мовляв, за 30-річну історію компанії ніколи не мали інцидентів, пов'язаних із безпекою.
Ми лише постачаємо обладнання і запевняємо, що в ньому немає жодних секретних технологій, так званих задніх дверей для використання даних зі злочинною метою. Утім, Вашингтон наполягає на своєму. У Сполучених Штатах Huawei внесли до чорного списку, і чимало політиків закликають до повної заборони цієї компанії. Тож мало ймовірно, що Вашингтон та Лондон дійдуть згоди в цьому питанні. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». У Сомалі повністю знищено базу терористичного ісламістського угруповання «Аль-Шабаб», яку пов'язують із «Аль-Каїдою». Авіаудар став останнім етапом серії спільних рейдів сомалійських та американських військових у регіоні. Донині ісламісти з «Аль-Шабаб» контролювали південь держави та регулярно влаштовували теракти не тільки всередині країни, а й за її межами. Зокрема, на початку січня атакували американську базу в сусідній Кенії. Тоді загинуло троє армійців. Перу потерпає від повеней. Там у розпалі сезон дощів, який триватиме до квітня. В містечку Багуа на півночі країни лише за кілька годин зливи вулиці перетворилися на річки. Подекуди рівень води сягає 2 метрів, затопило перші поверхи будинків. У район лиха спорядили загони рятувальників. У Давосі презентували дерево, на якому росте 40 різновидів швейцарських яблук. Такий подарунок зробив науковець з США Сем Ван Ейкен. Упродовж останніх 10 років він прищеплював на стовбур різні сорти, які коли-небудь вирощували в Швейцарії. Схожих проєктів у американця 20. На кожному з дерев 40 гатунків персиків, слив, абрикосів, вишень та навіть мигдалю. Після показу в Давосі яблучне диво висадять біля штаб-квартири Всесвітнього економічного форуму в Женеві. На Мадагаскарі дедалі популярнішим стає новий сорт кавових зерен. Обробляти їх допомагають кажани. Як саме, розповість Анна Філь. На схилах згаслих вулканів росте мадагаскарське золото – кавові дерева. Для місцевих це одне з основних джерел заробітку. Сьогодні ми можемо заробляти собі на життя вирощуванням кави. Раніше цей продукт не користувався особливим попитом серед місцевих, але тепер наше виробництво розширюється. Раніше тут виробляли здебільшого дешеву робусту. Згодом перейшли до зерен арабіки і преміальних сортів. Одні з найдорожчих кавових зерен продають по 200 євро за кілограм. Це 5,5 тисяч гривень. Ще більше доведеться викласти за каву з особливим інгредієнтом. Місцевий підприємець Жак Рамарла примудрився долучити до виробництва кажанів. Вони полюбляють гризти найстигліші ягоди на кавових деревах. За словами мадагаскарських фермерів, слина рукокрилих вступає в реакцію з м'якоттю та повітрям. Завдяки цьому напій згодом набуває особливого м'якого смаку. Наступного року ми плануємо робити більше кави саме із ягід, які вже посмакували кажани. Це найстигліші і найкращі плоди. Сподіваємося, від цього якість нашого продукту покращиться. Кавові зерна Жаку постачає майже сотня місцевих фермерів. Плоди збирають і обробляють вручну. У планах експортувати каву в Азію, зокрема й ту, над якою вже попрацювали кажани. Я студент, вивчаю агрономію. Мої батьки все життя вирощували каву, тому я вирішив теж піти їхнім шляхом. Мені хотілося, щоб цей сектор в нашій країні розвивався, адже кавова культура вимагає професійного підходу. Кавовий ринок у світі наразі переповнений, тож виробники нерідко вдаються до експериментів. У Південно-Східній Азії за космічну ціну пропонують кавові зерна, які пройшли через травний тракт тварин-мусангів. А в Таїланді в такий самий спосіб до виробництва зерен долучають слонів. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Грета Тунберг стане брендом. Шведська екоактивістка подала заяву на реєстрацію як торговельної марки власного імені та назви протестного руху «П'ятниці заради майбутнього», який вона започаткувала 2 роки тому. Каже, хоче захиститися від використання її імені та назви руху у незаконний спосіб. Мовляв, чимало людей чинять так, щоб увійти до світу політики, медіа чи мистецтва. А дехто не соромиться ще й заробити на цьому, не спитавши дозволу в Тунберг та її батьків. Ілон Маск за годину збагатився майже на 2,5 мільярди доларів. Це сталося завдяки стрімкому збільшенню вартості акцій компанії Тесла на Нью-Йоркській фондовій біржі.
Тепер прибуток винахідника та засновника Тесли і SpaceX становить близько 36 мільярдів доларів. Хоча до звання найбагатшої людини планети підприємцю далеко. Таким, за рейтингом видання Forbes, визнали очільника компанії Amazon Джефа Безоса. Його статки оцінюють у майже 110 мільярдів доларів. І на цьому у мене все. Свіжу порцію інформації ми підготуємо для вас на 17:40. Залишайтеся з Інтером і гарного вам дня!